Новый аграрный курс Украины напишут сами фермеры. Для разработки программы сегодня в Днепре собрались нардепы и сельхозпроизводители. По словам замглавы парламентского комитета по вопросам агрополитики Вадима Ивченко, сейчас важно создать так называемые семейные фермерские хозяйства и кооперативы. Сегодня государство поддерживает в основном крупных производителей. В этом году из 4 миллиардов гривен, выделенных государством, половину получили именно они. Проблеми – це податок на додану вартість, це нестабільний ринок збуту. Ми не можемо вирощувати культури і не знати, які ціни будуть у майбутньому. Зможемо ми вижити чи не зможемо? Якщо в селі кожного року ми будемо створювати одну сімейну ферму, за три роки зробити стільки робочих місць, скільки Україна зробила в аграрному секторі за 26 років. Ми починаємо формувати вже нову аграрну програму, яка в невдовзі буде представлена по всім напрямкам: тваринництво, переробка, органічна продукція.